Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма». Майя Бута в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Аматулаев. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР, как Гульсум сказал, идет марафон. Говорим про финансовые проблемы, с которыми столкнулся наш телеканал. Украинское правительство до сих пор не решило вопрос с финансированием, но Европейский парламент принял резолюцию, в которой заявил, что украинское правительство обязано финансировать телеканал. Наш телеканал АТР также обязано рассмотреть вопросы по принятию законов, триады законов о статусе коренного народа, о статусе крымстарского народа, изменение Конституции в рамках изменения национальной территориальной автономии, внесение изменений. У нас есть, Шевкет, эта цитата, я предлагаю ее дать, чтобы наши зрители поняли, о чем, собственно, идет речь. Мы продолжим наш эфир и подключим, собственно, людей, которые сегодня должны с нами быть на протяжении следующего часа. Давайте послушаем цитату. Висловлюємо занепокоєння щодо нестачі фінансування в проєкті бюджету на 2021 рік, представленого у Верховній Раді у вересні 2020 року на програму переселення і розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані. Закликаємо Україну прийняти закони про корінні народи України, про статус корінного кримсько-татарського народу і про зміни до Конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримсько-татарського народу в межах України, що випливає з невід'ємного права корінного кримсько-татарського народу до самовизначення. Наполягаємо на тому, щоб українська влада вирішила проблеми єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР і пропонують стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупованій Росією території. С нами сейчас на прямой связи журналист Евген Лишан. Пане Євгене, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Евгене, что вы думаете для начала относительно той ситуации, в которой сегодня мы оказались? Правительство Украины снова в этом году фактически лишает телеканала АТР финансирования, оставляя ее на грани существования. Что это? Почему? Кому это выгодно? Я не берусь судить о том, кому это выгодно. Лишь могу выразить надежду, что вещание телеканала будет продолжено, финансирование будет найдено. Мне бы не хотелось, чтобы канал прекратил работу. Мы с вами хотели бы обсудить вопросы, недавнее заявление Алексея Резникова, министра реинтеграции временно оккупированных территорий, который заявил о том, что он не Сталин, и тех колонизаторов, которые после оккупации Крыма поселились в Крыму, он их не депортировал бы, что он не Сталин, а предложил бы им украинское гражданство, или же самим выехать, или же жить без гражданства. Как вы считаете, почему министр Резников защищает колонизаторов? Для начала вообще это государственная позиция. Для начала это незаконная идея. Она противоречит действующему украинскому законодательству, поскольку люди, граждане Российской Федерации, въехавшие на территорию Крыма после того, как Россия его оккупировала, они находятся там незаконно. Они нарушают украинское миграционное законодательство. И к ним должны быть применены соответствующие меры. То есть после прекращения восстановления контроля Украины над территорией Крыма они должны быть выдворены. Это требование закона. А как вы думаете, наш министр Алексей Резников, он юрист-международник, может ли он не знать украинского законодательства и тем более международного законодательства? Почему делает такие заявления? Кому это выгодно, мы понять не можем. Для меня тоже загадка, почему такие заявления делаются. То есть юрист, конечно, должен знать, и тем более господин Резников уже не первый месяц на своем посту, и изучить сферу, которой он занимается, ему бы стоило, наверное. А он такое впечатление, что далеко не все. Я могу понять, что юрист не может знать все права вообще, он специализируется в каких-то конкретных вопросах, но в данном случае это элементарно.
Но это же даже не просто вопрос законов, это вопрос национальной безопасности нашей страны, вопрос национальной безопасности Украины. Ну, чтобы что? Вот помните 1944 год? Депортировали крымских татар из Крыма в неостывшие еще очаги, поселили выслужившихся НКВДшников, потомки которых через года, в 2014 году во время оккупации Крыма сжигали украинские паспорта и говорили, что Крым наконец-то наш, да. родная гавань, Крым наш и так далее. Ну неужели история ничему не учит? Нельзя быть хорошим для всех. Может быть, господин Резников хочет быть хорошим для всех, но надо все-таки определяться Украины, а не какого-то другого государства, и действовать нужно соответственно. Ну, какая-то очень такая лояльная позиция, действительно, которая вот такое ощущение, что господин Резников действительно пытается понравиться и тем, и тем. Но у меня складывается впечатление, что господин Резников и его команда ознакомились с работами, с доробок, украинское слово хорошее есть, юристов, которые занимались этим вопросом несколько раньше и действительно сформировали целую программу по деоккупации и реинтеграции. И вот те, кто предлагал для россиян Крыма, в этой программе предлагаются для граждан Крыма, чтобы граждане Крыма, которые получили во время, граждан Украины, крымчане, которые находились в оккупации, вынуждены были получить российские аусвайсы, чтобы они могли после деоккупации выбрать добровольно, какой из паспортов они себе оставляют. Украинский или российский с поражением в правах, соответственно, не могут выбирать, не получая пенсию украинскую и так далее. Вот. Но это касалось не россиян, это касалось граждан Украины, проживающих в Крыму в оккупации. И вот эта путаница, возможно, просто перенести с одного на другое, но опять же, это странно с точки зрения юридической, как можно перепутать. Но мы, на самом деле, вот этот вопрос обсуждаем уже не первый день в наших эфирах. К нам подключались и народные депутаты, и политические деятели, чиновники и так далее. И вот мы с народным депутатом из «Слуги народа», если я не ошибаюсь, она даже находится в профильном комитете по вопросам временно оккупированных территорий, это Нелли Яковлева, и мы с ней как раз обсуждали этот вопрос. И она, значит, говорит о том, что ну мы же демократическое государство, мы же не можем взять и выдворить просто людей, да, депортировать с Крыма, которые туда заехали незаконным образом. Я хочу понять, а где вот эта грань между демократией и национальной безопасностью? Да, демократия, она прежде всего подразумевает четкие правила. Она подразумевает следование закону. Нарушение закона должно влечь за собой санкции. Нарушение прав этих людей, россиян, которые приехали в Крым после оккупации, спровоцировала Россия. Это она предложила этим людям переехать в Крым. Это она их дезинформировала, обещав, что все будет хорошо. Ответственность за последствия оккупации несет оккупант, а не страна, которая деоккупирует. Поэтому и проблемы этих людей на совести руководства Российской Федерации. Пусть Российская Федерация им все компенсирует. Украина не должна расплачиваться за преступления России. Вот и все. Не, мы просто знаем сейчас, что происходит в Крыму. Оккупационная власть вынуждает тех граждан Украины, которые имеют земельные участки, дома, приусадебные участки в приграничной зоне, просто их продавать. Потому что иностранцам, украинцам, оказывается, в Крыму нельзя иметь земельные участки в приграничной зоне. Поэтому государство, Российская Федерация просто вынуждает людей просто, можно сказать, бесплатно или оставлять, или если успел продать, не успел продать, просто оставить в государство Российской Федерации, которая оккупировала Крым. Такая позиция России и такая мягкая позиция Украины, которая говорит, что можете остаться, жить, и как бы мы не Сталины. Очень странное, да. Мы не Сталины, а собственность людей, граждан Украины, которая попала незаконно в руки россиян. Что с ней быть? Должен подарить. А людей куда девать? Наших украинских людей, крымских татар, граждан Крыма, которые пострадали от этого. Ну, это очень непродуманное заявление со стороны Резникова, я считаю. Очень непродуманное.
Дякуємо вам дуже, Спасибо пане большое. Евгене. Спасибо большое. Евгений Лешан был с нами на прямой связи. Журналист. Я напомню нашим телезрителям, что на студии работают телефоны. На экраны ваших телевизоров режиссерах периодически выводят, даже вывели сейчас. Вот вы сейчас видите. +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Поддержите телеканал АТР. На экранах ваших телевизоров вы видите номер карты, куда можете отправить хоть одну, хоть две, хоть 3 гривны. Для нас сейчас это огромная помощь. Спасибо большое всем тем, кто поддерживал и продолжает нас поддерживать. Можете подписаться на наш YouTube-канал, телеканал АТР большими буквами латиницей. Ну и в конце концов мы есть на Patreon. Можете стать патроном телеканала АТР и стать частью большой семьи. Чох Сагулнас. А у Мы нас... периодически в своих эфирах показываем видеообращения наших зрителей, известных людей, которые поддерживают телеканал АТР. Для этого можете также снять видео, опубликовать в социальных сетях хэштегом SaveATR, и «Голос Крыма» мая звучат в эфире. И мы обязательно ваше обращение, вашу поддержку для нашего телеканала покажем в нашем эфире. Поэтому нам тоже будет приятно, и для вас, я думаю, будет приятно увидеть себя в нашем эфире с вашей поддержкой. Ну а зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Гриб, директор БФ «Родичі політв'язнів Кремля». Пане Ігорю, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Добрый день. Вы являетесь отцом бывшего политзаключенного Павла Гриба. Ваш сын, слава богу, уже освободился, его обменяли, в рамках обмена он вернулся на территорию Украины, и на этом хорошо, и все рады. Но дальнейшая реабилитация проводится ли политзаключенных, которые уже вернулись в Украину? Это как и социальная, как и психологическая реабилитация. Мы знаем, что этими вопросами на данный момент занимается Министерство реинтеграции временно оккупированных территорий. Проводится ли такая работа? Так, вони мають займатися цими питаннями, але, на жаль, нічого із того, що ви сказали, медична, психологічна, соціальна та інша реабілітація не проводиться. Не проводиться чому? Тому що не існує нормативно-правових актів, які регламентували використання цих коштів, які маються на рахунку цього міністерства. Але вже практично за рік, як працює це міністерство в цьому складі, коли воно було утворено вже як Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, вони не спромоглися зробити жодного документа, який би надав можливість нашим не тільки політичним бранцям, а й тим, які були звільнені з ОРДЛО в рамках обміну, отримати медичну, психологічну та іншу реабілітацію. Государство всем политзаключенным, которые находятся под стражей на территории России, на территории ОРДЛО в Крыму, обещало финансовую поддержку 100 тысяч гривен. Это на обеспечение, на оплату адвокатов, на реабилитацию тем, кто освободился. Есть ли у вас информация, все ли политзаключенные получили? Потому что мы вчера связывались, сейчас не вспомню, как зовут. Я зрозумів. Все ли получили финансовую поддержку? Я зрозумів питання. Рішення про виділення 100 тисяч, цю допомогу, яку ви назвали там на адвокатів і на все інше. Да, ми чуємо вас. Да, приймає комісія, яка утворена при Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Комісія там дуже велика, 24 особи входять туди з різних організацій, громадських і з міністерств відомств. Так от, звичайно, не всі люди, на жаль, не всі люди, які могли б отримати цю допомогу, не отримали. Чому? Я бачу це, тому що ціна питання, туди входить частина компетентних людей, які моніторять ці кейси, ці справи цих бранців Кремля, як політичних, так і тих, які знаходяться в ОРДЛО. А є, які просто це у своєї специфіки, їх призначили на комісію, вони туди приходять, відбули, і як їм донесли цю інформацію, той, хто доносить, або в позитивному, або в негативному сенсі, так вони голосують. Любої справи мають займатися фахівці. І більше такими делікатними справами, як судьби людей, як оця навіть невеличка допомога, бо це 100 тисяч, коли
твій рідна людина знаходиться або за ґратами, або в Росії там, або в окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях. Це копійки, які адвокатів не вистачає. Це копійки, на які там можна десь там купити якісь продукти і передати. Тому це питання, на жаль, за ці 2 роки, воно потребує вирішення. Перше, це законодавче, має бути закон, в якому чітко прописані критерії оцінки надання цієї допомоги, надання статусу цих людям, там, політичні бранці Кремля, і відповідними соціальними гарантіями. Цього до сих пір немає. Цей законопроект, який громадське суспільство відпрацювало, був надісланий в Офіс президента. І Офіс президента мені особисто в позаминулому році президент України Зеленський на зустрічі казав, ми все зробимо, того, щоб не щастя підкреслю. Через тиждень після інавгурації. Ми все зробимо, щоб цей законопроект був прийнятий в скорому часі. Вже пройшло більше ніж 1,5 року. І до сих пір цей законопроект вже знову, котрий там редакція лежить в Офісі президента, і ніякого руху немає. Пане По нашей Игорю, вы информации сказали, было что... 7 законопроектов, которые должны были регулировать правовой статус политзаключенных, но ни один из них не был принят. В Верховной Раде вроде бы даже регистрировался, начали рассматривать, но... Так, в попередній Верховній Раді було 7 законопроєктів. Зараз вирішили відпрацювати один. Його відпрацювали. Законопроєкт відправили в Офіс президента, і на цьому все застопорилось. Відправили законопроект восени минулого року, зараз скоро вже весна. Жаль, така ситуація. Пане Игорю, вы сказали, что не все политические заключенные, для которых были предусмотрены деньги правительством, их получили. Как вы думаете, почему? В чем заключаются подлинные причины? Я трошки вас поправлю. Не тільки політичні бранці, а і бранці, які з ОРДЛО були затримані і утримуються в ОРДЛО. Бо їх не можна назвати. Є ж, ви розумієте, є, законодавчо у нас не визначено. Хто з політичних міркувань питань переслідується конституційною владою, хто переслідується як громадянин України, як заручник, який утримується на тимчасово окупованих територіях. Це перше, хотів розказати підставити. Так, зрозуміло. Друге, дійсно не всі. Дійсно не всі. Я зараз, некоректно мені буде називати прізвище в ефірі, хто б, на мою думку, мав право отримати це. Але це є суб'єктивна точка зору тієї комісії, яка виділяє ці кошти. Так от я хочу ще раз наголосити. Ця комісія має бути компетентною. Має бути компетентні люди, які займаються цим питанням професійно. А коли приходять люди, ви розумієте, 24 особи в комісії, з різних там тільки 6 чи 5 представників, якщо не пам'ятаю, з громадського суспільства, громадських організацій, які займаються питаннями бранців Кремля і політичних бранців. А всі інші це представники міністерств і відомств. І коли приходить, вибачте мені, наприклад, якось приходить гарна людина від там якогось міністерства, але він по своїй роботі він не займається ні політичними бранцями, ні бранцями, хто там навіть нічого не знає, хто там сидить. Він як прийшов на комісію, от як йому там розповіли, хто це, що, то так він на свій розгляд і голосує. Не розбираючись, ще раз, ця робота потребує кропіткої роботи вивчення в цих кейсів, надання їм оцінки, цим мають займатися фахівці. А не люди, яких призначили, неізвісно, десь там, вони ходять на цю комісію. Оце моя точка зору. Вы сказали, что не все политзаключенные получили обещанную помощь, но в бюджете было заложено помощи достаточно для всех политзаключенных, чтобы получили те, кто находится в застенках ФСБ, Кремля, в Крыму находятся в оккупированном, и те, кто уже вышел на свободу путем обмена или освобождения. Но мы знаем, в конце прошлого года Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, те деньги, которые были предусмотрены на реабилитацию, так сказать, политзаключенных, перераспределило на другую программу, на обеспечение работы КППВ, это на востоке Украины. Как вы думаете, насколько это было логично, правильно, деньги, предусмотренные для конкретных целей, перекинуть на другие цели? Значить, дивіться, гроші на реабілітацію були передбачені, але жодної копійки не було використано.
Там, якщо не пам'ятаю, зміє порядка 20 мільйонів було бюджеті паспорту бюджетної програми передбачено цією. Але жодна копійка не була використана, тому що не було нормативно-правових актів, які б це дозволили зробити. Це перше. Те, що міністерство перекинуло ці гроші і утворило цю державне підприємство по утриманню тих КПВВ, у мене, як у людини, яка прослужила у мене 29 років у своїй державній прикордонній службі, я можу сказати, що це той же пункт пропуска. Звичайно, там, де несуть практично, де несуть прикордонники служби, там, де несуть і інші служби. Так от, призначення, якщо чому надали, чому міністерство утворило нове підприємство? Чому міністерство, якщо ми більше нічим займатися, як ті КПВВ обслуговувати, там, де службу несуть прикордонники, митники та інші структури, які там несуть, то тоді це їхнє право, але доцільності я в цьому не бачу. Дякуємо дуже, пане Ігорю. Ігор Греб був з нами на прямому зв'язку. Інтересно, хто буде верифицировать эти услуги на контрольно-пропускных пунктах на Донбассе, да? Оккупанты, наверное. Оккупанты, наверное. Ну, на самом деле, много ж возникает вопросов, Шевкет, действительно. Что вот с нашей ситуацией, субсидии, которые были предусмотрены с телеканалом АТР, перекинули на услуги? Что деньги политических заключенных, которые были предусмотрены для политических заключенных, те, которые были освобождены, и те, которые находятся до сих пор в застенках Кремля, эти деньги почему-то тоже внутри министерства были перераспределены на какие-то но и услуги. все обещанные помощи не получили, да. Отказали по разным причинам, но помощь, которая и то 100 тысяч, это не такая большая сумма. Конечно. Для семей политзаключенных, которые ездят на постоянные судебные заседания, которые, например, задержанных в Крыму судят в Ростове-на-Дону. Это 600-700 километров от Крыма, от Симферополя. Люди, бывает, что в неделю раза 2-3 ездят на судебное заседание поддержать своих близких. 100 тысяч, я думаю, это за месяц можно использовать чисто за проезд. Плюс еще адвокат. С нами сейчас на прямой связи, давайте подключим к нашему эфиру сейчас Игоря Кондратюка, телеведущего, продюсера. Пане Игорю, вітаємо вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Игорю, я помню, что в прошлом году, когда телеканал АТР столкнулся с финансовыми проблемами, а точнее, когда правительство перекрывало эти деньги, вы включались к нам в эфир и высказывали свою поддержку телеканалу АТР. Спасибо вам большое, что в этом году и в прошлом, и в этом году снова подключаетесь к нам и нас поддерживаете. Вот нет ли у вас ощущения дежавю? Почему так происходит из года в год, что мы сталкиваемся снова и снова с этой же проблемой? Дивіться, добрий вечір всім. Я не знаю точно проблем і клянуся, серед тих, хто слухає ваше радіо, 99% реально не розуміють, якщо не 100, чому таке відбувається. Я вас підтримую завжди з двох причин. Причина перша. Кримські татари в Криму зараз, в окупованому Росією Криму, виявилися спільнотою, яка найбільше орієнтована на Україну. Я принаймні це бачу по тому, що я бачу там в соцмережах. Або українці бояться, або українці звідти виїхали в більшій кількості. Я не знаю. Але кримським татарам, чия батьківщина Крим, виїжджати з цієї країни, це просто абсолютно не резон. До них прийшов агресор, якого звуть Росія. Це по-перше. А по-друге, якщо не підтримувати канал АТР, який зараз мовить з Києва, то кримські татари, які зараз на материку змушені з різних політичних причин, переслідувань, бути тут, вони будуть змушені слухати новини з Криму через інший кримсько-татарський канал, який створить окупована адміністрація Росії. І той канал буде абсолютно антиукраїнський, антикримсько-татарський, тому що ми знаємо, що таке імперська політика Росія. Оці дві причини, які означають, що я не можу вас не підтримувати. Чому проблеми з фінансуванням? Чому українська держава так бідна, недолуга, з дивними політиками, смішними іноді дуже смішними, а іноді печальними, уже другий рік, чи який там рік поспіль, третій, мабуть, наступає на ті самі граблі, я не розумію. Кримсько-татарський народ мусить мати
свій рупор, проукраїнський рупор, для того, щоб їх чули, в тому числі і люди, їхні земляки, однодумці на окупованій території. От тому я тут зараз з вами в прямому ефірі. И более того, оккупанты в Крыму уже создали такое ручное телевидение, которое называют якобы крымско-татарским, хотя там крымско-татарского, естественно, ничего нет. И вот через Нет, эти... частично есть, но в основном пропаганда, это российская политика, как в Крыму живется хорошо, ну, одна пропаганда Российской Федерации. Я, Игорь Паныгин, хотел... Я знаю цю історію, я знаю, ви мені казали тоді, і мені казали мої знайомі кримські татари. Ну, тому треба підтримувати АТР, тому що в українській державі немає іншого потужного впливового каналу, до якого дослухаються кримські татари і в Україні, і в Криму. А у меня вот такой вопрос. Мы часто общаемся вот в наших эфирах, включаем гостей из Крыма, экспертов, влиятельных людей, которые имеют и политический вес, и среди крымских татар. И люди говорят, что уже перестали верить Украине, той Украине, которая постоянно обещала, что поддерживает крымских татар. А уже вот 7 лет государство Украина, это власти в лице властей украинских, не принимают обещанных изменений в Конституции, не принимают законопроектов, которые вот очень просто важны для крымских татар, и у людей просто надежда тает на глазах. Вот просто ежедневно надежда тает, что Украина не сделает никакого позитивного шага в отношении Крыма. И что бы сказали бы крымским татарам, которые сейчас нас слушают, действительно ли Украина изменилась или стоит ли ждать изменений Украины? Значить, шановні кримські татари, якщо ви мене чуєте там раптом в Криму, дивіться, моя думка є наступною. Я українець, не кримський татарин, і у мене до моєї країни України безліч претензій. Але це не означає, що я не повинен 100% негативно реагувати на анексію сусідньої держави Росією, імперією, яка хоче бути знову і великою імперією, і якій ніколи не дасть нею вже бути, на мою державу. При всіх проблемах, які мене оточують в Україні. Я думаю, ваша ситуація трішки схожа. Я хочу вам сказати, що якщо ви думаєте, що Крим стане автономною адміністративною областю в складі Росії, то ви розумієте, що цього не відбудеться ніколи з багатьох причин. Ну і найперша причина – росіяни, великі імперці, московські, ці ФСБшники, газпромовці, вони ніколи вас не вважали за націю. Що вони вам не казали і що вони для вас не стелили ніякі доріжки. Тому мене дивує моя рідна країна Україна, яка така нелюб'язна до всіх, включаючи вас, але вибачте, у вас з іншого боку, нічого не існує іншого, як і у нас. У нас є велике бажання повернути наш Крим, який є батьківщиною українських кримських татар, і взагалі кримських татар усього світу, незалежно від того, де вони живуть. Але от така історія. І сказати, що ви можете образитись на Україну і повернутися до Росії, у мене виникає питання, а що ви отримаєте? Я знаю, нічого. Ви вже колись отримали депортацію. Ви її ще раз отримаєте, коли вони набудують на північному узбережжі Криму величезну кількість своїх власних маєтків і раптом зрозуміють, що тут є якась дивна мова, якої вони не знають. І ця мова вже не українська, а кримська-татарська. І вони після цього що роблять? Вони після цього роблять депортацію. Це банальна історія, вона у них ніколи з них не вийде, тому що вони імперці, безглузді, хворі, злочинні. Такі вони народилися і такими вони помруть. Так, дуже дякуємо вам, пане Ігорю. Ігор Кондратюк, телеведучий, продюсер, був з нами на прямому зв'язку. Безусловно, крымские татары видят свое будущее исключительно в составе Украины, но с другой стороны... Независимо, не коррумпированной, да. Конечно, но с другой стороны, конечно же, хотят, находясь на территории временно оккупированного полуострова, ощущать какую-то поддержку и видеть какие-то действия, которые делают сегодня власти Украины в направлении деоккупации полуострова. Вот мы до этого эфира общались с членом Меджлиса крымско-татарского народа Бекиром Мамутом на крымско-татарском языке. И вот, знаете, общаясь, я вот погрузилась в какой-то сюр. Просто в нереальный какой-то сюр, потому что Бекир Мамут, это член Меджлиса крымско-татарского народа, это главный редактор газеты «Крым». Газета «Крым» — это чуть ли не единственная сегодня на территории временно оккупированного Крыма независимая газета, которая не вошла в оккупационный медиахолдинг и которая, если я не ошибаюсь, издается исключительно на крымско-татарском языке, которая рассказывает о проблемах Крыма, о проблемах крымских
крымских татар на полуострове. И вот недавно, в ноябре прошлого года, газета «Крым» опубликовала, если я не ошибаюсь, доклад генсека Организации Объединенных Наций Антонио Гутерриша о Крыме, о нарушении прав человека на территории временно оккупированного Крыма, после чего главного редактора газеты «Крым» Бекира Мамута начали преследовать оккупационные власти. То есть там, на территории временно оккупированного Крыма, люди все еще, они борются своими методами за независимость Украины, за деоккупацию полуострова и так далее. И сегодня они, находясь там, люди, крымские татары, украинцы, все те граждане Украины, они хотят видеть и верить в то, что сегодня государство Украины делает все в направлении деоккупации Крыма. А что они видят? Они видят сегодня то, что сегодня правительство фактически перекрывает голос Крыма, лишая телеканал АТР финансирования. Находясь на территории временно оккупированного полуострова и борясь там внутри с оккупантами, они говорят о том, как неправильно поступает Украина, лишая финансирования телеканала АТР. Но это же реальный сюр. Вместо того, чтобы люди на территории Крыма говорили о том, что делает Украина. Что делает сегодня правительство Украины в направлении деоккупации? Вот они наверняка хотят слышать хорошие новости. Что сделала Украина? Вот дала финансирование телеканалу АТР, не только создала еще другое какое-то телевидение, которое вещает на оккупированный полуостров, финансирует другие средства массовой информации для оккупированных территорий, создала те или иные программы, правозащитные группы. Понимаете? А что они слышат? Они слышат, что перекрывают голос Крыма. Какую надежду сегодня правительство Украины дает Крыму? Или о каком возвращении умов можно говорить? Вот то, о чем говорил Резников, если перекрывают голос Крыма. На самом деле эти вещи между собой вообще никаким образом не коррелируются. Мне сложно их связать. У нас есть телефонный звонок. Извините за такой эмоциональный спич. С нами на связи Валентина Самар, журналист, глава информационного агентства «Центр журналистских расследований». Добрый вечер. Доброго вечера. Хотели бы начать нашу беседу с той резолюции, которую сегодня опубликовал Европарламент, опубликовали о том, что Европарламент обеспокоен по поводу того, что украинское правительство не финансирует телеканал АТР, выражает обеспокоенность, и также говорится о том, что Европарламент очень обеспокоен по поводу того, что украинское правительство, в общем, власть не принимает тех законов, которые нужны коренному народу Крыма. Но после этого заявления Министерство по вопросам временно оккупированных территорий, реинтеграции этих территорий, заявило о том, что они поддерживают эту резолюцию, но все равно настаивает на том, что украинское правительство будет финансировать, но на условиях конкурса. Как вы думаете, украинская власть услышала ту резолюцию, принятую в Европарламенте, или нет? Ви знаєте, мені здається, що найголовніше, щоб українська влада, український уряд слухав своїх громадян і своїх платників податків, тому що, власне кажучи, ми наймаємо їх на роботу. І мені б дуже хотілося, щоб у цій темі, як і в будь-якій іншій темі, яка стосується деокупації Криму, реінтеграції Криму, кримчан, кримсько-татарського народу до усіх сфер життя України, щоб на першому місці стояв закон, і цей закон був справедливим. Не лукавим, не якимось ситуативним, не який приймається там у відповідь на якусь гарячу подію. Сталося щось, відреагував уряд. Ні. Нам на 7-му році окупації Криму давним-давно потрібний дуже тверезий, дуже прагматичний погляд влади, хто б її не представляв сьогодні стосовно кримського питання. І хочу приглушити всі емоції довкола локальної проблеми, яка стосується телеканалу АТР, тому що він є сьогодні дзеркалом всіх решта проблем. Розумієте? Тому що емоції – це добре, і уряд на них реагує, і на резолюції буде реагувати так чи інакше. Але ми маємо прийти до дорослого рішення. А доросле рішення – це вироблення, формулювання, законодавчо оформлене і імплементоване в життя рішення стосовно програм деокупації Криму. І має
має бути вироблена, врешті-решт, економічна політика стосовно окупованих територій, а саме скасований закон про весь Крим і прийняті рішення, які будуть посилювати західні санкції стосовно Криму. Тобто санкції тепер за це економічний ефект. А ми сьогодні своїм законом про весь Крим дозволяємо те, що західні санкції забороняють. Має бути вироблена санкційна політика, має бути перезавантажена повністю вона і має бути вироблена інформаційна політика, тому що ми маємо справу з гібридною війною і ми маємо уряд зобов'язаний задовольняти інформаційні потреби громадян України, які мешкають на території тимчасово окупованого Криму і Севастополя. З цієї моменту ми починаємо розмову дорослу. Да? Потрібна інформаційна політика. Перш за все, ми кажемо про те, що є мовники, які мовлять на окупованій території. І так, я згодна з тим, із Рахунковою палатою, і в цій частині, і з Резніковим про те, що та практика, яка існувала раніше, це цьому дам, а цьому не дам, да? І замість того, щоб фінансувати одночасно і потреби мовників на Крим, і потреби за програмою кримсько-татарської, яка завжди була урядова програма, забирати не можна з тої програми і затикати зірки в інші. Потрібно було і те, і інше забезпечити. Влада попередньо лукавила. Нинішня влада, мені здається, що просто не розуміє, що вона і як вона має робити, і якими ресурсами вона має забезпечити ці програми. Тому що 50 мільйонів на усіх, це смішно, послухайте. Це просто смішно. Це не вистачить навіть на оплату супутників і всіх речей технічних, які можуть. От мені здається, що держава, яка на сьогоднішній день не може сама забезпечити це мовлення, має фінансувати тих мовників, які цю послугу їй надають. Я категорично за конкурси на виробництво контенту. Хай держава оформляє це, як не знаю, додатково, я маю на увазі, крім того покриття компенсації коштів, які стосуються мовлення, технічних проблем. Хай оголошує конкурси. Ми всі в них беремо участь. Всі, наша редакція із Криму виїхала, ми знаємо про це. Це реально, гроші на ринку є. Хто хоче працювати прозоро, якісно, він забезпечує финансование своих редакций, в том числе и тех, які працюють на Крым. Пани Валентина, тут просто ситуация в том, что в бюджете, вы знаете, я как журналист журналисту, я как бы не должен объяснять, вы тоже читаете, в курсе всего, в бюджете было предусмотрено финансирование 350 миллионов, это для телеканала «Дом» и для телеканала АТР, 50 миллионов для телеканала АТР, остальная часть для телеканала «Дом». Но когда эти деньги попали в министерство, министр Алексей Резников решил перераспределить с программы поддержки субсидий телеканала АТР, перевести их на услуги. И теперь эти деньги хотят в виде лотов разыгрывать между всеми вещателями. Как бы непонятная позиция, почему министерство, получив деньги, которые предусмотрены для субсидий, использует для других целей. Я це все знаю. І тому я з самого початку вам сказав, що треба виходити не з того, скільки дому, скільки АТРу, скільки ще комусь чи нічого нікомусь, а спочатку сісти і прорахувати, які потреби є для того, щоб виконувати оці програми із інформаційної політики на окупованій території. Які потреби технічні, які потреби є ресурсні на створення контенту необхідного, контенту якими мовами, якого саме і так далі, і так далі. Коли буде оця зрозуміла потреба, тоді ми будемо говорити про суми. Не може так бути, що взяти 50 мільйонів і їх покрошити на 14 редакцій. Це нонсенс. Но это уже постфактум, когда уже деньги есть, пытаются разделить и придумать условия конкурса, когда уже деньги предусмотрены. Поэтому нам тоже это не совсем понятно. Мають бути на виробництво контенту, це те саме, що державне замовлення, хай проводять. Але спочатку треба подивитися, які критичні потреби треба закрити за допомогою держави, для того, щоб це мовлення не зупинялося. Бо можна придумувати скільки завгодно нових телекомпаній державних, але вже якщо є мовники, то чому їх не підтримувати? Да, є АТР, є Чорноморська телекомпанія. Технічні проблеми держава повинна повністю закрити, і взагалі це не має бути дискусії. Стосовно виготовлення контенту для Донбасу, для Криму, для інших категорій громадян, які держава хоче фінансувати, хай оголошують конкурс. Спасибо большое. Але має бути стабільне фінансування, і це мають бути перехідні гроші, а не так, що в грудні закривається хвіртка, а потім давайте її чекати, поки бюджетна хвіртка відкриється десь у березні
жовтні місяці. Це ненормально, мовники так не можуть працювати. Это абсурд. Спасибо большое, пани Спасибо большое. Валентина. Валентина Самар, журналист, главный редактор информационного агентства «Центр журналистских расследований». Это то издание, которое тоже вынуждено было после оккупации покинуть временно оккупированную территорию Крыма и вещают сейчас из Киева. А с нами сейчас на прямой связи Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа». Пани Мария, вітаємо вас. Вітаю, як Шамлар. Добрий вечір. Карла Шамлар. Пани Мария, вы сейчас слышали нашу дискуссию с Валентиной Самарой, вы уже в курсе ситуации. Что скажете, почему сегодня правительство Украины, лишая финансирования первый и единственный крымско-татарский телеканал АТР, оставляя его на грани существования, дискриминирует крымско-татарский народ? Ви знаєте, для мене це інформація на кшталт трагічної. Напевно, що ми дуже були занепокоєні створенням і розширенням Кримської платформи, нашою діяльністю в ПАРЄ, підготовкою важливих правок до оскарження повноважень російської делегації, перебуваючи в Страсбурзі. Одна з наших перемог – це включення, звісно, питання українського Криму. І, чесно, відверто кажу, для мене це є подивом. Буквально завтра через електронну систему СЕДО я запитаю, в тому числі пана Резнікова, як так сталося з одним з головних мовників, який в нас профільно займається інформаційною, позитивною державницькою політикою стосовно півострова. Як так сталося, що ми потрапили в таку ситуацію? Впевнена, цьому повинно бути ґрунтовне пояснення і державницька позиція, але однозначно треба подавати звернення і отримати офіційно обґрунтовану відповідь. Від себе хочу додати, працюючи з 2014 року в розрізі різних інформаційних кампаній, як по Донбасу, так і по Кримському півострову, завжди це нагальне питання державного фінансування таких програм і мовників, яке не може бути просто, знаєте, там закрите одним проєктом, який фінансується за певні там грантові кошти або є тимчасовою ініціативою. Державна підтримка інформаційної політики, особливо кримського питання, яке визнане на всіх міжнародних майданчиках як окупована територія, яке переповідається юридичною мовою в різних резолюціях, в тому числі Ради Європи, парламентської асамблеї. Ми повинні з державницької сторони, з державницької точки зору показати, що і наш вклад в інформування є важливим. А, наприклад, хочу поділитися досвідом. От ми зараз будемо розширювати Кримську платформу. Її старт офіційний планується на кінець серпня поточного року з таким світовим форумом лідерів. Але ми підхопили цю тенденцію ще на початку року, десь з 12 січня ми проговорювали, що всі міжнародні майданчики, в тому числі ПАРЄ, як найбільший форум парламентський Європи, який в собі має 47 країн, і всі вони погоджуються з фактом незаконної окупації Криму. Нам теж треба буде інформаційна підтримка, ваше мовлення. Тому я хочу хочу перепідтвердити свій намір. Впевнена, інші колеги долучаться до мого звернення, в тому числі делегати ПАРЄ. Я хотел бы вкратце объяснить ситуацию. Пан министр Алексей Резников говорит о том, что в бюджете, принятом это в окончательном варианте, нет слова, что финансирование предусмотрено для телеканала АТР. Но когда разрабатывался проект бюджета, специалисты нашего телеканала, юристы, работали вместе с профильным бюджетным комитетом, вместе с Министерством финансов и разрабатывали вопросы в рамках программы обеспечения информационного суверенитета Украины и развития мов коренных народов. В рамках этой программы было заложено 50 миллионов. Но в окончательном варианте, когда уже депутаты проголосовали, не осталось формулировки, что это для телеканала АТР 50 миллионов предусмотрено. Но теперь министр Алексей Резников спекулирует на том, что
в программе, то есть в бюджете, не предусмотрено и не написано слово АТР. И говорит, что эти деньги предусмотрены не только для АТР, а для тех вещателей, которые вещают на временно оккупированной территории Украины. И более того, вот недавно стало известно, к нам в эфир подключался сам министр Алексей Резников, который сказал, что якобы в Министерство по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий обратились 14 вещателей за помощью, в частности, Крым Реалии. Но на следующий день главный редактор Крым Реалии Владимир Притула написал на своей странице Facebook о том, что они не претендуют на эти деньги, и никто никакой заявки не подавал. И более того, телерадиокомпания «Суспильне» также заявила о том, что они не претендуют на деньги телеканала АТР и не будут участвовать в этих фейковых конкурсах и лотах. Понимаете, почему такая трактовка, что Верховная Рада, депутаты проголосовали за одно решение, что финансирование было для телеканала АТР, а министерство, уже исполнительный орган, трактует по-своему? Так, Гульсум, Шевкет, я і вам хочу трактувати це з юридичної точки зору, і телеглядачам, слухачам вашого чудового каналу. Ви знаєте, що бюджет або такий бюджетний файл 2021 або будь-якого іншого року, він проходить дві стадії. Так, звісно, до другого читання суб'єкти законодавчої ініціативи, в тому числі я подавала багато правок, на жаль, вони не стосувалися вашого мовника. Але це дуже просто перевірити. Ми відкриваємо буквально там остаточну другу редакцію. Ми навіть можемо прослідкувати, хто міг бути автором такої поправки. Так, тому що це здебільшого народні депутати України. Не виключаю того, що хтось зухвало міг подати правку, яка не мала чітко визначеного мовника, назви мовника. Ну, а безпосередньо, ми, звісно, повинні звернутися до відповідного міністерства і відомства, в віданні якого є це питання, і отримати офіційну відповідь. Буду рада її поширити на своїх сторінках в соцмережі. Ну, але ви знаєте, відповідь ми можемо одну отримати. Нас цікавить, точніше, вас цікавить і всю Україну результат подальшого фінансування діяльності. Тому впевнена, можна це питання також підняти і на нашому фракційному засіданні, яке відбудеться ввечері в понеділок. Впевнена, комітет профільний з гуманітарної політики, до відання якого входить і інформаційна політика, може бути поінформований по цьому питанню. Ну і, звісно, колеги з бюджетного комітету, тому що вони попередньо голосують за кожну правку, відхилити, прийняти, а потім вже суб'єкти законодавчої ініціативи, нардепи можуть ставити їх на підтвердження в залі. Я пам'ятаю, що велика кількість правок не ставилися на підтвердження. У нас бюджет пройшов плюс-мінус дуже швидко, ви це теж спостерігали, але хочеться конкретики, впевнена, що на цю конкретику заслуговують всі. Це не просто питання фінансового гатунку і вашого мовника, це питання справедливості. Тим паче, якщо Україна разом на всіх щаблях, парламентському, на щаблі виконавчої влади, кожного комітету декларує підтримку Кримської платформи, декларує підтримку soft diplomacy, це дипломатія, в яку ми будемо вкладати свої сили, знання і час. Нам дійсно буде дуже важлива ваша підтримка, тому що всі наші намагання, наприклад, освітлення процесу розширення Кримської платформи на теренах ПАРЄ відбулося чомусь тільки сьогодні, після нещодавнього інтерв'ю, хоча ми цим займаємося вже місяць і готові розказати про наші досягнення, наприклад, про роботу стратегічним партнером в Азово-Чорноморському регіоні з Туреччиною, яка дуже часто по різним питанням, які стосувалися в тому числі Криму, не завжди була досить сентиментальна і позитивна по відношенню в голосуваннях до України, але зараз нашими спільними зусиллями з делегатами і також зустрічами з послами, а також головою турецької делегації в парламентській асамблеї ми досягли зрушень. Це було видно по їх голосуванню, точніше не голосуванню по підтвердженню повноважень Російської Федерації. І це перша країна, яка майже повним складом підписала наш документ по розширенню Кримської платформи. Ви ще в конце... Для цього
Вы еще в конце января, если не ошибаюсь, заявляли, что будут в рамках парламентской ассамблеи Совета Европы создавать неформальную такую крымскую платформу. А вот что... Круг друзей. Это такая неформальная крымская платформа. Вот что сейчас в этом направлении? Правильно я понимаю, вот то, что вы сейчас говорите, это как раз-таки и есть вот эта неформальная крымская платформа, правильно? Абсолютно, да, Гульсим, зважаючи на те, що січнева, взагалі рік парламентська асамблея не зустрічалася очі в очі, так, багато, всі делегати працювали онлайн, працювали в комітеті. Для телеглядачів, для простішого розуміння, це як бути членом одночасно двох парламентів. В Верховній Раді і в Міжнародному парламенті Ради Європи, в парламентській асамблеї. Це так само ми приймали участь в комітетах. І от в січні місяці, коли вже уряд затвердив попередню стратегію розвитку Кримської платформи, ми запропонували нашу допомогу, тому що 47 країн на одному майданчику – це серйозний міжнародний інструмент. А оскільки ми націлені на обговорення політики невизнання анексії Криму, посилення санкцій, що теж повинно відбуватись на міжнародному рівні, питання прав людини, чим конкретно займається парламентська асамблея Ради Європи, і, звісно, екологічні, економічні питання, які витікають з цього процесу. Ми не можемо змусити депутатів парламентської асамблеї, чи то, знаєте, з Кіпру, чи то з Португалії, чи то з Польщі долучитися примусово. Тому ми запропонували такий драфт документу, який назвали Statement on Crimean Platform. Так, назва така сама залишається. Це такий документ, скажімо, спільна заява делегатів, які доєднаються. У нас уже турецькі делегати доєдналися. Ми розіслали на голів всіх абсолютно делегацій цю інформацію. Вона визначає Кримську платформу, також півострів, як певний символ або магніт на причорноморському регіоні Східного Середземномор'я, а також серед всієї Європи, тому що ми розуміємо, в парламентську асамблею Ради Європи входять також такі потужні країни, як Туреччина, яка, наприклад, не є членом Європейського Союзу, але нам теж треба з ними співпрацювати. Це питання дуже широкого формату, і ми заручилися підтримкою Міністерства закордонних справ і почали рухати цей процес в парламентській асамблеї. Ми отримали дуже позитивний відгук одразу від секретарки, від генсека Ради Європи. Вона підтримала нашу ідею, вона говорила також про важливість екологічних питань, наприклад, і що також пов'язано з правом людини, як доступ до питної води, наприклад, на півострові. Це також питання, які пов'язані неопосередковано із екологічною катастрофою, яка насунулась і на Донбас, і на Крим. Тому, маючи такі позитивні сигнали від високих очільників Ради Європи, ми рухаємося далі, але, як я на початку сказала, це така м'яка дипломатія, так, в якій нам треба переконувати, доносити цифри. Ми також будемо займатися не просто, знаєте, там певними питаннями, а конкретно політичними в'язнями, питаннями релігійними, питаннями порушення прав людини у всіх спектрах відомої Конвенції з прав людини. Тому що якщо ми пройдемося по кожній зі статей, ми розуміємо, яким чином країна-окупант, Російська Федерація, здійснює ці зухвали порушення прав людини в Криму. І повірте, коли звучать, ми повертаємося до стратегії персональних історій, так, коли звучать історії про ув'язнення, як в мечетях зараз збираються люди просто, щоб обмінятися думками. Тобто це викликає реальний подив наших колег з інших країн. Безпосередньо, такими історіями ми будемо доносити правду. І в цьому розраховуємо на вашу підтримку. Дякуємо, а ми на вашу. Да, мы тоже надеемся и верим, что вы, как обещали, эти вопросы, связанные с финансированием телеканала, поднимете на ближайших заседаниях фракции, заседаниях комитетов. Надеемся, что на скорейшее решение нашей проблемы. Так.
Дякуємо дуже, пані Марія. Çok sağ olunuz. Büyükten teşekkürler. Мария Мезенцева, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» и глава украинской делегации в Парламентской ассамблее Совета Европы была с нами на прямой связи. Ну а мы вынуждены, к сожалению, с вами прощаться. Мы прощаемся ненадолго. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии, в программе «Прайм», будет в гостях, если я не ошибаюсь, Аркадий Бабченко. Не переключайтесь, Куршкет.